9 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями, і ось про що ми готові розповісти. Ранкові зведення зі Сходу. 3 військових поранені під час бойових дій на Донбасі. Попередньої доби російські окупанти 20 разів відкривали прицільний вогонь по позиціях українських армійців. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів атакували укріплення неподалік Зайцевого, Пісків, Красногорівки та Гнутового. А в районі Павлополя ворог застосовував міномети 82-го калібру, БМП та зенітний комплекс. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено, ще 3 поранено. Генпрокурор Юрій Луценко подав президенту заяву про відставку, повідомила прес-секретар Лариса Сарган. Про рішення звільнитися Луценко сказав у вівторок в парламенті після того, як кілька нардепів розкритикували роботу правоохоронців у розслідуванні вбивства Катерини Гандзюк. Американський штат Вірджинія визнав Голодомор геноцидом українського народу. Про це повідомляє посольство України у США. У документі, який видав губернатор штату, наголошується, радянський лідер Йосип Сталін та його тоталітарний режим вчинили акт геноциду, штучно створивши голод в Україні через вилучення у селян землі, зерна та худоби. Вірджинія стала 18-тим штатом США, який приєднався до вшанування 85-х роковин Голодомору. У Черкасах закінчується інсулін. Коштів для закупівлі препарату вистачить лише до кінця листопада. Щоб закрити рік, не вистачає 2 мільйонів гривень. Та виділяти їх черкаські депутати не квапляться. Чи доведеться діабетикам самотужки шукати гроші на свій порятунок, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Діагноз Світлані поставили ще 20 років тому. Відтоді вона живе за суворим графіком. Дієта, погодинний замір цукру та 4-разова ін'єкція інсуліну. Без препарату просто не виживе. По таким критеріям і стараємося підтримувати. Жити хочеться. Тому потрібно дуже строго соблюдати всі правила. Інсуліном хворих забезпечує держава. Система повністю автоматизована. Лікар вносить у базу ім'я пацієнта, його показники цукру, а далі програма відправляє рецепт в аптеку, з якою поліклініка уклала угоду. Але державної субвенції не вистачає, аби покрити потребу міста в інсуліні. Мій дід із 182-го не відпускають. Подзвонили, що кошти не перечисляють. Аптека внизу, 200-ї аптеки, то ще сьогодні вони і вчора відпускали, і сьогодні вони ще відпускають. З аптеками розраховується міський департамент охорони здоров'я. Фармацевти вже звикли, що державні кошти надходять із запізненням. Тож, аби не було проблем із інсуліном, препарати зазвичай закуповують за власні гроші, а потім чекають розрахунку. Але запасів до кінця листопада не вистачить. Ну, какой-то запас есть, да, но то, что в запасе вот стоит большое количество, это то, что оно меньше всего выписывается, получается. А то, чего по немножку, то это самые ходовые позиции. Аби забезпечити потребу в інсуліні, до кінця року Черкасам не вистачає 2 мільйони гривень. Дефіцит державної субвенції у міському департаменті охорони здоров'я прогнозували ще в січні-лютому. З проханням про додаткове фінансування чиновники неодноразово звертались і в МОЗ, і в Кабмін. Але безрезультатно. На жаль, від усіх вище зазначених рівнів влади ми отримали відповідь про те, що додаткової субвенції не передбачається. Ми підготували міську бюджетну програму, щоб забезпечити цих пацієнтів. Місто може виділити 2 мільйони, лише за умови, якщо депутати внесуть відповідні зміни до місцевого бюджету. Але збиратися на сесію вони поки не поспішають. Якщо найближчим часом це рішення не ухвалять, уже в грудні 2000 черкаських діабетиків доведеться купувати інсулін власним коштом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Перевірити тарифи на доставку пенсій Укрпоштою вимагав прем'єр напередодні на засіданні уряду. Відповідне доручення вже отримала аудиторська служба. Пенсійний скандал розгорівся через відмову Укрпошти носити виплати пенсіонерам з нового року. Мовляв, це збитково. Ольга Клюєва з подробицями. У селі Златопілля на Кіровоградщині майже половина жителів пенсіонери. Третині з них складно пересуватися. Ой, не знаємо. Будемо рачки лазити по пенсію, бо ноги ж не ходять. До райцентру, де є поштове відділення, 15 кілометрів. Звістка про те, що доставку пенсії невдовзі скасують, у селян викликає шок. Оце ж і я хотів казати, куди його писати туди, щоб вони цього не робили. У мене баба лежить уже 9 років, 8 кілометрів у Бобринець, мені 86 років. О, хіба я туди буду ходити кожен місяць у Бобринець? А карточку, я вже її не бачив туди встромити, де ту карточку. Уже 2 тижні поспіль пенсійне питання ніяк не можуть вирішити в столичних кабінетах. Укрпошта шантажує уряд погрозами припинити доставку пенсій, якщо Кабмін не підвищить тарифи на послуги поштарів. Я відчуваю свою відповідальність і за 4,5 мільйони пенсіонерів, і за 75 тисяч працівників Укрпошти. Тому що ми розуміємо, що якщо людина не отримує зарплату, вона пенсії не понесе. Або якщо понесе, то може не донесе. В уряді на ультиматум відповіли перевіркою господарської діяльності Укрпошти. Ми чули нещодавно там різні заяви, там будуть носити пошту, пенсії не будуть носити пенсії. Я наголошую на тому, що це неприпустимо. Нам говорять, що треба за кожну доставку пенсії заплатити, умовно кажучи, 3 гривні. У мене питання, це реальна вартість чи це може завищена вартість? У Мінсоцполітики заявляють, зараз ведуть переговори з керівництвом Укрпошти та обіцяють знайти компроміс, щоб українські пенсіонери не отримали такий болісний новорічний сюрприз. Я абсолютно впевнений, що пошта, як державне підприємство, все-таки буде забезпечувати свою соціальну роботу. Всі роки і незалежної України, і в Союзі пошта доставляла пенсії, і я думаю, що це буде робитися ще довгі роки. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». У Польщі затримали українця, який віз 275 кілограмів бурштину. Необроблений камінь-сирець виявили на пропускному пункті Корчова. Чоловік сховав його в автомобілі у спеціально обладнаній схованці. Бурштин і авто вилучили. А на пункті пропуску Ягодин викрили підприємців, які приховали від митного контролю електронні сигарети на майже 16 мільйонів гривень. 800 тисяч пачок вейпів ділки привезли з Італії. Митникам подали документацію із заниженою ціною товару. Сигарети конфіскували, а правопорушники мають сплатити штраф у розмірі 100% вартості цигарок. У Тернополі від початку тижня транспортний колапс. Там не ходять маршрутки. Перевізники зупинили роботу у відповідь на рішення мерії. У чому проблема і який вихід знаходять пасажири, дізнавалася Жанна Дучак. Чи не на кожній зупинці натовп? Уже другий день на вулицях Тернополя жодної маршрутки. На роботу йшла пішки сьогодні зранку, бо не було. Мені на роботу недалеко, то це добре. Але якщо іншим добиратися, то це, наприклад, дуже важко. Містом курсує лише комунальний транспорт. Близько 500 тролейбусів та автобусів. І всі забиті. Там дуже багато людей. Транспортні пристрасті розпочалися 1 листопада, коли в місті майже вдвічі подорожчав проїзд. З 5 до 9 гривень в маршрутках та з 4 до 8 в тролейбусах. Люди назвали таку вартість драконівською і вийшли на протест. Як вони обнагліли вже чисто. Тільки ціни собі набиваються. Можна було їм зробити ціну, припустимо, 6-7 гривень крайності. Но не 9 і зразу. Під тиском громадськості чиновники скасували нові тарифи, але перевізники працювати за старими цінами відмовилися. А незабаром може зупинитися і комунальний транспорт, кажуть у міськраді. Нинішні тарифи не дозволяють оплачувати електроенергію, а тролейбуси ламаються на ходу. Вже не в силах буде щоночі виводити механіків, слюсарів, токарів, щоб ремонтувати оперативно по декілька тролейбусів, які просто розвалюють пасажиропотоком. Вихід із транспортної кризи шукали у міськраді. Окрім депутатів, прийшли перевізники і активісти. Та діалогу не вийшло. Там же ж друзі, що ви будете брати? Хочете прозоро? Давайте прозоро до кінця. Більше 3 годин суперечок, але перевізники непохитні. Кажуть, вийдуть на маршрути лише після того, як влада погодиться на нові тарифи та погасить близько 15 мільйонів гривень боргу за пільговиків. Ви повинні поїхати завтра, це об'єктивно. Другий момент. Тариф має бути піднятий. Ми над цим попрацюємо. Зрозуміло, ви чекали дуже довго. І я не повірю, що, наприклад, ще тиждень – це вже все, колапс критично. Ми не маємо за що заправити машини, ви що не розумієте, що ми не маємо до чого їхати. У мене 10 автобусів привозять, 100 літрів недостачі в день. Чи виїдуть з маршрутки, перевізники так і не сказали. Тим часом депутати пообіцяли скликати бюджетну комісію і все ж підняти тарифи на проїзд. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Тернопіль. На Закарпатті влаштували обласний чемпіонат серед бригад екстреної допомоги. Медики демонстрували свої вміння роботи під час екстремальних ситуацій. За перебігом змагань стежили мої колеги. Сигнал отримали, і вже за кілька хвилин карета швидкої на місці. За легендою, на лікарів чекає мотоцикліст, який потрапив у ДТП. У нього численні забої та травми. Проте є ще один симптом – розміром з горошину, червона пляма на шиї. Виявляється, чоловіка за кермом вкусила бджола. Причиною ДТП став анафілактичний шок. Пульс нема. Ноги, Романович, ноги. Ноги, цілі, ноги цілі. Ноги цілі, та цілі, добре. Так, ставлю червоний катетер. Я задоволений, що більшість справилася і це радує. Героєві, який вдає постраждалого, потрібно добряче запастись терпінням, адже рятувати його будуть ще 14 разів. Безпосередньо практичні навички, які в кожному окремому випадку бригади з ними працюють і відпрацьовують. І це дає нам змогу підвищити той рівень кваліфікації. Лікарі продемонстрували свою оперативність у їзді, надавали першу медичну допомогу при серцевому нападі, рятували молодиків, що стікали кров'ю після бійки на вечірці. Вмираємо, без сознання. Грудна клітка. Аускультативно. Все нормально. Дякую. Кожне із завдань для медиків непросте. Умови наближені до реальних. Основна мета – вдосконалити навички роботи в екстремальних ситуаціях. Учасники кажуть, у своїх силах упевнені, адже за свою практику вже пережили різні випадки. Двоє хлопчиків розбилися, один насмерть, а другий із травмою бедра, із політравмою. Я вже працюю з 96-го року, але коли стосується констатації смерті, то декілька разів перевіряєш, чи ти... буває щось, як кажуть, не пропустив. Ми надавали екстрену допомогу у машині, хвала Богу, здоровий хлопчик по сьогоднішній день. Це вже другий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги на Закарпатті. Цього разу першість здобули господарі змагань – медики з Міжгір'я. Катерина Сирівкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Генпрокурор США пішов у відставку. У своєму посланні Білому дому Джеф Сешенс зазначив, звільняється з посади за бажанням президента. Трамп неодноразово критикував його за самоусунення від розслідування щодо втручання Росії у вибори. Обов'язки Сешенса поки що буде виконувати Вітекер. Нагадаю, в Сполучених Штатах генпрокурор також є очільником Міністерства юстиції. Два американські штати після виборів очолили нащадки вихідців з України. Губернатором Колорадо став демократ Джаред Поліс. Він представник уже третього покоління іммігрантів, які прибули до штатів з України і Польщі. Своє походження активно використовував під час виборчої кампанії. Мовляв, завдяки досвіду зможе належно захистити права іммігрантів та біженців. А штат Іллінойс очолив демократ Джей Бі Прітцкер, який походить з українських євреїв. Сім'я конгресмена серед 15 найбагатших у світі. У Норвегії завершилися найбільші від часів Холодної війни навчання НАТО. Загалом у військових маневрах взяли участь 50 тисяч армійців із понад 20 країн-членів Альянсу. Начальник Генерального штабу Норвегії відзначив наполегливу роботу військовослужбовців. Вишкіл тривав на Балтійському морі та Північній Атлантиці майже 2 тижні. Гроші на вітер. Спілка платників податків Німеччини опублікувала щорічну «Чорну книгу». Це звіт, у якому перелічені абсурдні видатки з місцевих та федерального бюджетів. Найяскравіші приклади в матеріалі Тетяни Лугунової. Спеціальний бокс для транспортування вовків, які постраждали у ДТП за 10 тисяч євро. Його придбала місцева влада Ганновера, але поки що жодного разу не використала за призначенням, не було пацієнтів. Або міст за 150 тисяч євро в містечку Негенборн. Будували 10 років, але їздити ним автомобілі не можуть, вийшов за вузьким. А ось найдорожчий приклад – 6 підводних човнів для Бундесверу за 3 мільярди євро. Купили на прохання Міністерства оборони. У море субмарини поки що виходили лише раз. Усі випадки безглуздого тринькання грошей з федерального і місцевих бюджетів в Німеччині ретельно фіксують. Займається цим неурядова організація «Союз платників податків». Щороку її експерти публікують звіт, так звану «Чорну книгу», і показують, наскільки абсурдними бувають видатки. У цьогорічному звіті більше сотні прикладів. Тут і голубник у місті Фулда за 40 тисяч євро, куди птахи чомусь не долітають. І величезний золотий циферблат ремонт для клініки Шаріте. Гарно, але дуже дорого. Берліну він обійшовся у 450 тисяч євро. Ті, хто тринькає наші гроші, на жаль, не бояться наслідків. Якби були жорсткіші штрафи, то вони б виконували превентивну функцію. Але держава не переслідує тих, хто безглуздо витрачає кошти належним чином. І це велика проблема. Тож автори «Чорної книги» закликають німців уважно вивчати місцеві бюджети і намагатися перешкоджати реалізації абсурдних проєктів. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Британії комунальні служби почали дбати про жаб. Чому і як саме в мегаполісах країни рятують земноводних, розповість Єлизавета Журавель. Щороку у Великій Британії під колесами автівок та в каналізаційних стоках гине понад 10 тисяч жаб та інших земноводних. Такі невтішні дані опублікували місцеві природоохоронні організації. А тому нещодавно ентузіасти разом з комунальними службами взялися рятувати ропух. На всі каналізаційні стоки ми почали встановлювати спеціальні драбини, якими земноводні можуть вибратися зі стічних вод на поверхню. Це переважно в районах неподалік від водойм, адже жаби, ящерки та тритони мешкають саме біля води і найчастіше перебігають дорогу, можуть впасти у люк. Ці драбини розробили волонтери разом з британськими герпетологами, які вивчають плазунів. Конструкції складаються з нержавійного алюмінію та сітки, за яку жаби можуть чіплятися та вилазити на поверхню. Ми спеціально розробили таку сітку, щоб лапи амфібій не заплутувалися в ній. В екосистемі жаби виконують функцію санітарів. Вони знищують комах, які є потенційними шкідниками врожаю на наших садах та городах. Вартість однієї такої драбини – $20. Спершу їх встановлюватимуть у місцях найбільшого скупчення земноводних. Потім планують обладнати кожен люк у всіх районах міста. До таких радикальних дій британці вдалися після звіту Всесвітнього фонду дикої природи. У ньому зазначено, що лише за 44 роки внаслідок людської діяльності знищено 60% видів тварин. Волонтери сподіваються, спільними зусиллями їм вдасться допомогти не лише земноводним, а й усім видам тварин, численність яких щороку стрімко скорочується. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Собакотерапію перед матчем влаштовують для хокейної команди з американського штату Північна Кароліна. На тренування перед важливою грою запрошують чотирилапих. Тренер випускає цуциків на поле. Хлопці можуть погратися з ними протягом 20 хвилин. За словами наставника, така розвага позитивно впливає на настрій гравців. Вони менше нервують перед матчем, а приємні емоції піднімають бойовий дух команди. Осяяні ліхтарями будинки, молитовні церемонії, сотні свічок та феєрверків. Так у Індії розпочався фестиваль вогнів Дівалі. Щоосені індійці святкують перемогу світла над пітьмою, добра над злом. Вони запалюють ліхтарі, запускають феєрверки, потім дарують своїм рідним солодощі. Також індуси ретельно прибирають оселі та відчиняють вікна і двері, чекають на прихід богів. Яскравого вам дня сьогодні та лише хороших новин. Більше свіжої інформації розкаже мій колега Олександр Васильченко. Він у цій студії працюватиме о 12-й. Побачимося завтра.